Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Головне управління статистики в Миколаївській області оприлюднило дані щодо заборгованості заробітної плати в області за 11 місяців 2019 року. В листопаді сума боргів складала 47 мільйонів 800 тисяч гривень. А про те, які є оперативні дані щодо суми боргів, про те, чому на підприємствах виникає заборгованість із зарплати та хто відповідає за її виникнення, хто і як може сприяти погашенню цієї заборгованості, говоримо з нашою сьогоднішньою гостею. Світлана Верещак, начальниця управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Я вас вітаю. Добрання. Телефон студії незмінний, 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, у вас є близько 25 хвилин. Ну і перше запитання, в принципі, Світлано, чому, з яких причин може виникнути заборгованість із зарплати на підприємстві? Ну, слід розпочати з того, що дійсно з різних причин може виникнути заборгованість з виплати заробітної плати на різних видах, скажімо так, підприємств. Да? У нас існують і комунальні підприємства, і державні підприємства, і інші сфери діяльності підприємства. Ну, наприклад, виникнення заборгованості заробітної плати на підприємствах державного сектору. Це може бути недостатність фінансування, да? Якщо це бюджетна організація, якщо вона фінансується із держбюджету, недостатність фінансування із, відповідно, із державного бюджету. Тобто це певною мірою є об'єктивна причина, котру на місцевому рівні практично неможливо вирішити, тому що фінансує або міністерство, або інша структура. Вірно, так. І дуже велику кількість часу займають у керівника, щоб поїхати в Київ, да, довести плани, що дійсно треба саме така структура, що треба зберегти, да, інколи колектив не треба скорочувати, да, і загрузити, власне, саме виробництво, щоб не було заборгованості з виплати заробітної плати. На комунальних підприємствах це в основному невідповідність тарифів. На жаль, ну дійсно, така ситуація існує. В тому числі на даний час у нас така ситуація з Миколаївоблтеплоенерго, ми знаємо, да, в якому скрутному становищі знаходиться. Первомайський міський водоканал також невідповідність тарифів. Ну, тобто маєте на увазі, коли підприємство просто не має коштів, не заробляє, не отримує достатньо коштів, да, для того, щоб відповідно, депутати, да, які можуть проголосувати за той або інший тариф, ну, скажімо так, інколи не хочуть, інколи з інших причин не можуть проголосувати, да, зважаючи на те, що у нас населення не таке багато, да, щоб відповідні тарифи без субсидії сплатити. Є і інші причини, да, наприклад, ну, на сільськогосподарських підприємствах це може бути неврожай. Да? І якщо брати, ну, наприклад, цей рік ми не будемо брати, а якщо подивитися в динаміці, то у 2000 році у нас була в Миколаївській області найвища заборгованість з виплати заробітної плати, ну, в цілому за весь наш період існування Миколаївської області. Вона була зафіксована на рівні понад 200 мільйонів, вдумайтесь цю цифру, да? І тоді наші працівники, працівники управління соціального захисту, працівники управління праці, вони змушені бути по полях, висчитувати, скільки врожаю вродило, скільки видали натуроплатою працівникам для того, щоб погасити цю заборгованість з виплати заробітної плати. Дуже складно. І тоді було. Гривня була важча порівняно з нинішньою, ну, відношенню до долара майже в 5 разів, так? Так, ну да, звичайно. Один долар 5 гривень. Тобто можна помножити навіть на кілька разів цю заборгованість. Ми підготували невеликий сюжет про деякі з об'єктів, на яких зафіксована заборгованість на даний момент. Пропоную його переглянути, а потім прокоментуємо. У переліку підприємств, які найбільше завинили своїм працівникам, є такі, що в цьому списку виглядають зовсім нелогічно. Ті, які входять до державного концерну «Укроборонпром», тобто представники оборонно-промислового комплексу. Державне південне виробничо-технічне підприємство. Борг 6 мільйонів 23 тисячі гривень. Державне підприємство «Український радіотехнічний інститут» – 2 мільйони 800 тисяч. Державне підприємство «Миколаївський суднобудівний завод», колишній імені 61 комунара, 5 мільйонів 201 тисяча гривень. Хоча керівник підприємства Валерій Калашніков телефоном повідомив нам, що до кінця року заборгованість буде погашена. Завдяки грошам, які завод отримує за військові замовлення, третій етап ремонту катера «Сватове» та ремонт середнього десантного корабля «Юрій Олефіренко», котрий має піти з заводу наступного тижня. Буквально місяць тому значною була сума заборгованості на ще одному оборонному підприємстві – ДП «Миколаївський бронетанковий завод» – 3 мільйони 48 тисяч гривень. Але ми отримали підтвердження, що борги виплачені в повному обсязі. Заборгованість по всім заробітним платам погашили повністю.
До 1 декабря погашено. На сьогоднішній день завод працює стабільно, в програмі, виконує свої завдання і наступне 23 числа буде авансово платіж. В категорії неактивних підприємств-банкрутів є об'єкт, який посприяв загальному скороченню боргів цього року. Публічне акціонерне товариство «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» перебуває на стадії ліквідації. На його базі створено ТОВ «Суднобудівний завод «Океан», який діє. Станом на 1 січня борг перед колишніми працівниками ліквідованого підприємства складав 18 695 тисяч, а станом на 1 грудня – 741 тисячу гривень. Всі отримали заборгованість по заробітній платі, нотаріус видає тим, що спадкоємцям і всім іншим. Єдине, що ми чекаємо, це 14 жінок, які змінили прізвище. Як тільки справа повернеться до господарського суду Миколаївської області, я маю надію, що ми обов'язково їм ці гроші ще до нового року виплатимо. Дуже чекаю на це судове засідання. В категорії економічно неактивних підприємств, які призупинили діяльність, найбільший борг перед працівниками колишнього КП «Міжнародний аеропорт Миколаїв» – 4 392 тисячі гривень. Ну, більшість із тих підприємств, які ми включили до сюжету, дійсно, можна сказати, з об'єктивних причин мають заборгованість, тобто вони входять до державного концерну «Укроборонпром». Ці оборонні підприємства. Ну, окреме запитання, і не до вас, звичайно, чому ця заборгованість виникає. Але тут є приклади і приватних підприємств, котрі можуть все ж таки певним чином ці проблеми вирішувати. Хоча, зазвичай, якщо підприємство збанкрутіло, то дуже часто єдиний шлях якось розібратися з його боргами – це ліквідація. Ну, можу навести приклад, да? Це Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Да, це яскравий приклад, коли дуже злагоджено спрацювала команда арбітражного керуючого Ірини Сербін. Тобто, дійсно, треба їй подякувати, тому що людина зробила все можливе, щоб заборгованості з виплати заробітної плати, яка копилася роками, була виплачена всім працівникам, майже всім працівникам цього підприємства. Дуже була велика робота проведена, в тому числі і з пошуку тих людей, які на даний час звільнилися, вже поїхали, ну, скажімо так, да, де інші переїхали області або навіть де іншої країни. Тобто грандіозна робота, і саме ця робота на приватному підприємстві забезпечила скорочення заборгованості з виплати заробітної плати у цьому році на 18 мільйонів. І зараз там залишилася заборгованість 700 тисяч, да, ну понад 700 тисяч. Да. І це заборгованість виключно перед тими жінками, які змінили прізвище в зв'язку з тим, що уклали шлюб. І ну, вона потребує внесення змін до реєстру вимог кредиторів. От ще одне, до речі, підприємство, пов'язане певною мірою із «Океаном», воно і назву відповідно має, то в «Океан Судоремонт». Це саме те підприємство, котре свого часу, котрому було передано підприємство у відповідальне зберігання. Це теж окрема тема. Його борги перед працівниками складають 554 тисячі. Ця сума незмінна останні місяці, принаймні. Які шанси у такого, наприклад, підприємства отримати ці борги? Ну, на даний час, на жаль, дуже складно спілкуватися з керівником того підприємства, тому що вони знаходяться, самі керівники цього підприємства знаходяться у місті Києві, ну, майже постійно знаходяться. Да? Тобто вони приїжджають сюди, проводять якісь відповідні роботи на заводі, на самому, але на контакт вони йдуть дуже погано. Ми намагаємося, прикладаємо всі зусилля, ми написали листа, запрошували їх на комісії на відповідні тимчасові з питань погашення заборгованості. Навіть зверталися до Кабінету міністрів з цього приводу, щоб ну, допомогти. Ну, будемо намагатися і далі вживати заходи, але на даний час сказати, що завтра всі працівники, ну, всім працівникам виплатять заробітну плату, я, на жаль, не можу. Давайте спробуємо перетворити по черзі. На якомусь підприємстві виникає заборгованість, про це стає відомо, в тому числі вам, Департаменту соцзахисту населення. Що відбувається далі? Що робите ви, ваш департамент? Які ще є структури, котрі задіяні в цьому процесі? Ну, на даний час хочу сказати, що дуже, скажімо так, дуже добре, що
перелік тих підприємств, які мають заборгованості з виплати заробітної плати, він повністю відкритий. Тобто можна зайти на офіційний сайт Державної служби з питань праці України, і там є моніторинг. Моніторинг відповідно по областях, і подивитися, на якому підприємстві існує заборгованості з виплати заробітної плати. Це інформація, яку надають самі підприємства? Так, це інформація. Вони не можуть щось там десь домалювати? Ні, не можуть, тому що вся ця інформація, вона потім перевіряється, повинна збігатися з їх звітами, які вони подають до управління статистики. Угу. Тобто перевіряються ці дані, у нас вони просто більш оперативні, скажімо так. І кожна людина може навіть перед тим, як працевлаштовуватися на це підприємство, да, вона може перевірити. А рапта немає чи заборгованості у того чи іншого підприємства. Також існує ще один реєстр, він знаходиться на офіційному сайті юстиції у нас. І також можна перевірити підприємство, яке є злісним неплательником заробітної плати, і в якому є дуже велика кількість інколи виконавчих проваджень щодо погашення заборгованості з виплати заробітної плати. Коли стає відомо, що з'явилася заборгованість на якомусь підприємстві, що далі відбувається? Що робите ви чи відповідні? Ну, перш за все, хто власне на це реагує, хто має реагувати? Перше реагуємо, звісно, ми, тому що саме ми проводимо моніторинг з виплати заробітної плати, який є, скажімо так, актуальний. Да? Тобто сьогодні на сьогодні ми знаємо, що там є заборгованості з виплати заробітної плати. Перш за все, треба керівника викликати на комісію. У нас діють комісії з питань погашення заборгованості з виплати заробітної плати, пенсій, стипендій і інших соціальних виплат. Нашу комісію обласну очолює наш губернатор Олександр Стаднік, і перш за все керівника викликають на комісію. Там керівник звітує. Як часто відбуваються такі засідання? Раз на місяць? Раз на місяць, це стабільно. Якщо треба більше, то може і два рази на місяць. Угу. Відповідні комісії діють на обласному рівні, у всіх містах і у всіх районах. На даний час вони розпочинають діяти в ОТГ. Приходить керівник, і якщо він каже, що я даю слово, в мене зайдуть кошти, тобто є об'єктивні причини, і там до кінця тижня або місяця я всім повністю сплачу, і не буде жодних питань щодо там до скорочення, вивільнення і таке іншого. Тобто не буде колектив виявляти якісь там вимоги, перекривати якісь дороги і таке інше. То, відповідно, керівнику надається термін, чітко відслідковується цей термін, і ми бачимо, зазвичай, дійсно виплачується заробітна плата, якщо це відбувається вперше, або, там, ну, наприклад, там, другий, да, якийсь місяць. Якщо є злісні неплательщики, то далі вже ми передаємо показання з приводу заборгованості з виплати заробітної плати до податкових організацій. Наприклад, не приходить один місяць керівник, просто ігнорує запрошення, другий, третій. Як швидко ви починаєте далі рух документів? У нас, як правило, такого не буває. Рідко буває, коли вони не в тому області. Да, якщо вони не знаходяться в області, таке, ну, як виключення воно буває, дуже рідко. Але якщо він не приходить, то далі вже розпочинаємо ми відповідні заходи вживати. Це листи. Листи можуть бути до інспекції з питань праці, да? Щоб інспектор має право вийти на підприємство в будь-який час і перевірити, чи дійсно було надходження, чи дійсно має підстави для невиплати заробітної плати. Тобто, чи були гроші для того, щоб Якщо, наприклад, інспекція вийшла і з'ясувалось таке питання, що кошти були, але вони витрачені на щось інше, наприклад, там на опалення, освітлення, придбання продукції, то вже відповідно інспектор складає адміністративний протокол і вміняються штрафні санкції до цього керівника. На якій стадії включаються в процес правоохоронці? Чи включаються, чи є такі випадки? Включаються правоохоронці. На даний час цим питанням покладено на нашу поліцію. Тобто ще декілька років назад це питання сприяння погашення заборгованості з виплати заробітної плати та вжиття відповідних заходів до керівників правопорушників було покладено на прокуратуру. На даний час цим займається поліція. І, ну, якщо брати цей рік, то відкрито 6 кримінальних справ відносно керівників, які не заплатили заробітну плату своїм підлеглим, і це вже доведений факт. А на якій стадії ці провадження?
наскільки відомо? Ну, на даний час вони відкриті. Тобто, якщо вони добровольно сплатять штрафні санкції, вони будуть закриті. А який для цього у них є термін? Термін місяць, як правило, надається. Місяць надається. Якщо ні, тоді вже вживаються відповідні штрафні санкції. Якщо це перший раз, да, то це від 500 до 1000 неоподаткованих прожиткових мінімумів або позбавлення волі на термін. Це 8,5 тисяч і відповідно 17 тисяч. Угу. Тобто перший раз не заплатив, отримує штрафні санкції відповідно до статті 175 Кримінального кодексу України. Або позбавлення волі на термін до 2 років. Якщо ти таке ж саме утворюєш ще раз, тоді вже санкції відповідно вищі. І тоді вже штрафні санкції від 17 тисяч до 25,5 тисяч. І позбавлення волі такий керівник може бути до 5 років. Чи є особливі якісь, чи може бути особливе ставлення до підприємств, наприклад, тієї ж самої оборонної промисловості, котрі залежать від фінансування централізованого від міністерств, чи до цих керівників такі самі вимоги? До цих керівників такі самі вимоги, але на цих керівників, скажімо так, якщо ми не можемо на місцевому рівні вплинути, да, повірте, ми дуже багато заходів вживаємо, в тому числі ми надсилаємо інформацію щомісячно до президента України. Якщо такі підприємства, які, наприклад, підпорядковані центральним органам виконавчої влади, то їх можна заслухати на урядовій комісії. Тобто в уряді також є комісія з питань погашення заборгованості з виплати заробітної плати. Запросити туди відповідне міністерство, які повинні фінансувати або координувати діяльність того чи іншого підприємства, і вже далі відповідні вжити заходи, якщо не буде погашена заборгованості з виплати заробітної плати. Наприклад, Міністерство оборони вже, якщо не помиляюсь, 5 років не фінансує утримання крейсера колишнього «Україна». Можливо, десь і хтось і заслуховує, але проблема ще не вирішена. Так, але якщо брати Миколаївський суднобудівний завод, то там відбулося таке швидке погашення заборгованості. Було. Було влітку, в липні, після візиту нашого президента. Я ще такого швидкого погашення заборгованості від того моменту, що пообіцяв і виконав, не було в нашій історії. І директор заводу сьогодні мені особисто сказав, що до кінця року вони погасять існуючі. Тобто, це добре. Але я просто згадав Міністерство оборони, на яке, напевно, що натиснути складно не лише Миколаєву, а й уряду самому. Ви згадали про те, скільки в цьому році, нагадайте, 8 проваджень, так? 6. 6. Якщо порівняти з іншими роками, їх більше чи менше? Враховуючи те, що сама сума заборгованості, вона зменшилась, відчути навіть за цей рік. Десь в середньому в минулих роках 15-10. Угу. Тобто це пов'язано певною мірою із сумою? Може бути. Пов'язано із сумою, з тим, що вживаються відповідні заходи миттєво, з тим, що з'явилися інспектора з питань праці, не тільки представники управління праці, а і місцевого самоврядування. Тому набагато швидке реагування йде до цих керівників. Чи можна визначити якісь галузі, наприклад, промисловості або просто сфери діяльності підприємств, в яких частіше виникає заборгованість? Якщо брати Миколаївську область, то кожна область, вона там своя галузь, своя специфіка, то Миколаївська область – це промисловість. Це промисловість, це суднобудування і це транспорт. Відповідно, облавтодори на даний час дають найбільшу заборгованість. Це ДП «Облавтодор» і його 13 філій. На даний час вона зростає. І незважаючи на те, що колишнього керівника ось було тільки звільнено, то ми сподіваємося, що завдяки спільній співпраці, а нещодавно наш губернатор робив робочий візит до агентства Служби автомобільних дорог України, дуже сподіваємося, що буде налагоджена робота у цьому напряму, що буде погашено ті понад 9 мільйонів, Ми днями зможемо поговорити в цій студії з новим виконуючим обов'язки керівника, начальника служби автодоріг. Цього року, за інформацією, яку і ви мені давали, і яка була на сайті Головного управління статистики, майже вдвічі скорочена заборгованість, так? Було близько 100 мільйонів, залишається трохи менше 50.
крім «Океана», про який я згадав, які ще підприємства цьому посприяли? Ну, і бронетанкові так само, котрі були згадані в сюжеті. Решта – менші суми? Ні, ну решта, звичайно, менша сума. Ну, якщо брати це, то це два заводи-гіганта, да, це Миколаївський суднобудівний завод, скорочення 51 мільйон нам дав, і Миколаївський суднобудівний завод «Океан» 18 мільйонів. Всі решта, вони ну, набагато менше. Слід зазначити, що якщо порівнювати динаміку нашу з цією країною, да, з іншими регіонами, то ми знаходимося за темпами скорочення заборгованості з виплати заробітної плати на другому місці. І це дуже хороший результат. Але при цьому мушу відзначити, що на майже 70 тисяч скоротили суднобудівні підприємства, і тим не менш з'явилися нові борги, так? Так, на жаль. Які саме підприємства нові з'явилися за ці місяці? Ну, якщо брати з найбільшої суми боргу, то у нас виникло комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». І на даний час, на жаль, заборгованість там зростає. Колектив, ну, деякі люди звільняються, просто не витримують таку заборгованість з виплати заробітної плати. Але будемо сподіватися, що найближчим часом місто виділить необхідну допомогу, надасть, тому що ну, це вже обговорюється доволі давно питання, що буде виділена допомога безповоротно цьому підприємству, і вони зможуть врешті-решт розрахуватися із своїми працівниками. Це ну, найбільше підприємство. Я ось бачу в переліку ТОВ «Мостобудівний загін» номер 73. Якщо я не помиляюсь, не один рік це підприємство зберігає борги, так? На один рік, так, да, зберігає борги. І на даний час приходить до нас на комісії керівник, тобто він не ухиляється, він приходить, каже, що відповідно вживає всіх можливих заходів, і разом з цим всі, ну, на всю цю суму є виконавчі провадження в юстиції. Це на даний момент 4 мільйони 683 тисячі, так? Так, всі, всі працівники, вони звернулися до управління юстиції, і на даний час відкрите провадження, і знаходиться відповідне майно для того, щоб можна було його реалізувати і розплатитися із працівниками, і колишніми працівниками. Ну, а, наприклад, на цьому підприємстві, ну, і, в принципі, на інших, пов'язаних із транспортом або будівництвом і дорожнім в тому числі, чи є якесь пояснення об'єктивне виникнення боргів? Чи це просто результат, можливо, якихось невдалих дій керівництва? Ну, це треба розглядати кожне підприємство окремо, ну, наприклад... Чи може це бути пов'язано із сезонним фінансуванням? У нас традиційно гроші для, наприклад, дорожніх робіт надходили наприкінці року, ну, ви знаєте, наскільки я можу об'єктивно, да, я вже займаюся тією темою, ну, вже понад 10 років, це точно. Дуже багато залежить від керівника. Тобто, якщо керівник, він такий мотор, пробівний, то він будь-яку заборгованість, він погасе і знайде тих же менеджерів і тих же маркетологів, і вони виведуть підприємство. Державне воно, комунальне воно, це не має значення жодного. Дуже багато залежить від керівника. Якщо керівник той, то повірте мені, у нас були такі підприємства, які ми думали, що вони ну, ну завтра, ну післязавтра, їх вже не буде, взагалі нічого не буде. Там не було здання, навіть не було. Не те, що там якісь потужності. Назначили керівника, керівник сказав, я зможу. І зміг. І це не поодинокі випадки, дійсно. Якщо борги на підприємстві зберігаються роками, ну, так було із колишнім заводом імені 61-го комунара, із тим же «Океаном», потім, коли ці борги повертаються, якась індексація відбувається, чи чиста сума, звісно, яка була нарахована? Ні, ну, компенсація за несвоєчасну виплату заробітної плати, відповідно, звісно, нараховується. Вона нараховується, вона повинна нараховуватися в тому ж самому місяці, в якому відбувається ця виплата. Ну, є такі причини, підстави, в тому числі на Миколаївському суднобудівному заводі, що ну, не вистачає коштів на виплату компенсації. А компенсація – це що? Компенсація за несвоєчасну виплату заробітної плати. Вона розраховується... Це сума заборгованості береться і множиться на індекс інфляції. А, тобто все ж таки та ж сама індексація. Да. Але у нас є, ну, скажімо так, якщо брати погашення заборгованості, є курйозні випадки. Наприклад, до нас звертається, ну, називаємо пані Михайло, да? Звертається пані Михайло і каже, що у мене є заборгованість з виплати заробітної плати на підприємстві суднобудівний завод.
з 2015 року. Мені ніхто не хоче виплачувати, ніхто не дає, ніхто нічого не робить, в юстицію все подав і всі ждуть. Починаємо ми звіряти відповідні дані, керівник нам надає дані, і надає нам дані юстиція. І виявляється, що у цього пані Михайла з 2015 року на депонент лежить його виплата із заробітної плати, а він туди просто навіть не заглядує. Угу. Розумієте? Останнє запитання, 20 секунд. Коли наступне засідання комісії обласної? На наступному тижні, якщо це обласне. Угу. Просто для себе і, можливо, нова інформація з'явиться так само тоді. Дякую вам, Світлано, дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.